Доброго ранку, друзі! Який же вражаючий зірковий шлях на вас сьогодні чекає? Саме сьогодні ми вручимо нашу унікальну премію найяскравішим зіркам року. У нас в студії будуть неймовірні гості. І найголовніше, я зможу сьогодні виконати усі твої найзаповітніші бажання. Там всі-всі-всі? Ну, все, що в чарівних силах, і почну зі свого бажання. Я хочу зараз поснідати з двома дуже талановитими чоловіками. А я там буду? Ну, само собою. Там будеш ти і Діма Монатік. Час снідати із зіркою і вивідати всі її секрети. Ну, Таня! Привіт! Де ще я мог тебе Добро зустріти? Добро пожаловать на район, сквер інтелігентів, тебе приветствую. Я тут собаку шукаю. Як саме? Тут кокер-спаніель постійно бігає і дуже багато гавкає. Спаніель, Даніель, це моя собака. А, ну все. Дуже круто, що я тебе зустрів. Я дуже тебе радий побачити, класно, що ми поспілкуємося з тобою. В який день? В суботу! Я приніс сніданок. О, а я клас, пішли їсти. У мене є класне місце. Показуй студію. Пішли. Дивіться, чи правда, що Монатік планує оселитись за кордоном? Це наша з дружиною така, знаєш, заповітна мрія. Що викликає сльози у завжди позитивного Дмитра? То я такий і не скупий чолов'яга на сльози, знаєш, ці скупі. Та що знаменитий артист приховує у своєму телефоні? Нас поодаляють дікпіки. Ох, як буде цікаво! Ви навіть не уявляєте! Всім привіт! Я потрапив у зірковий шлях. Дивіться цю програму кожну суботу. Кожну суботу там буду я. Даніелеві вдалося перехопити Дмитра просто перед вильотом до США, де в нього відбудеться гастрольний тур. Адже тільки зірковому шляху артист вирішив дати інтерв'ю перед подорожжю. Привіт. Слухай, у тебе дуже крута студія. Дуже дякую. І дуже багато нагород. І я бачу дуже багато нагород з зіркового шляху. Так, це все дуже класні спогади. Це мотивує, коли це комусь потрібно. Скоро твої ранки почнуться в Америці. Угу. Чому тур в Америці? Дивись, по-перше, це не перший наш тур. Це вже третій тур. США – це цікава країна. Це такі міста дитинства, які ми звикли бачити по телевізору. Знаєш, там, наприклад, я пам'ятаю, як ми з дружиною побачили заклад Пічпіт з Беверлі-Хіллз 210. І я пам'ятаю, в мене такий був телепорт туди, десь 13-річного себе, який дивиться там на Донну, Келлі, Брендена. А, ти пам'ятаєш усіх? Та звісно. Я навіть пам'ятаю, хто був головним у Пічпіті, Джо Тата. Тоді, коли ти дивишся по телебаченню, ти собі там вже дорослий задаєш питання, чи міг я тоді уявити, що я буду тут. Там снідати зараз. Ну, це фантастика. Тебе є план стати артистом світового рівня і оселитися за кордоном? Так, дивись, оселитися за кордоном поки що точно немає, але десь там в старості жити біля океану я дуже мріяв. Це наша з дружиною така, знаєш, заповітна мрія на потім. Що стосується там світового якогось визнання, ну, це як доля. Останні два роки епідемія коронавірусу дуже підкосила шоу-бізнес. Хтось впадав у депресію, хтось звільняв колективи через брак коштів, а дехто навіть був вимушений шукати іншу роботу. Але Дмитро приголомшує Даніеля. Карантин лише допоміг йому. Скоро добігає ще один карантинний рік. Чи були у тебе депресії? А це така довга історія. У тебе є час? У тебе є час? Давай я тобі так постараюсь швиденько розповісти. Я дуже давно зрозумів, що депресія – це синонім лінощів, знаєш? Ти починаєш робити щось нове. Ти починаєш ритм шукати, ти починаєш його створювати. І так з'явився і мюзикл, наприклад, ритм, яким там, я займався на карантині.
який дозволив зібрати класних топових артистів разом. Якби не карантин, то б вони не зібрались. Фільм «Вічно танцююча людина», який був представлений у кінотеатрах «Оскар». І ми були хедлайнерами в 21-му році на багатьох фестивалях. Причому так круто, коли, ну, я пам'ятаю, значить, там будуть такі-то групи, буде «Мумітроль». Я кажу, о, круто, вони хедлайнери. Вони кажуть, ні, ви хедлайнери. І я такий, о, воу, це дожився, клас. Але не тільки музикою живе мультиартист Монатік. Цього року Дмитро вперше показав публіці обличчя своїх синів Данила та Платона. І нині лише Данієлеві співак вирішив розповісти все про своїх дітей. А зовсім скоро у твого молодшого сина ювілей. Ювілей, Саня. Зовсім скоро твій молодший син ювелір. Це дуже круто. 5 років. Як будете святкувати? Зараз розповім. По-перше, це класна дата визначна. Я пам'ятаю ювілей старшенького. Це було надзвичайно. Так склалося, що у нас завжди ми десь Платона день народження святкуємо за кордоном. От завжди так складається. І цей раз не виняток. Адже у тур по США я беру в цей раз Данію і Платона. Ми їдемо всією сім'єю, тому що, ну, одна з мрій, до яких я так, знаєш, стрімко добираюсь, була піти з ними в Universal Park. Це дуже класно. Такий, знаєш, як відповідь від старшого, тому що день народження старшого ми святкували у Києві, а от старшого день народження ми завжди святкуємо у Києві. Але потім кажемо, ми ще дослідкуємо, кудись там виїдемо. Чи є у хлопців така конкуренція за ту увагу? Ми максимально намагаємось приділити увагу двом. Вони, якщо ходять кудись там на теніс, вони йдуть разом. Якщо вони йдуть на плавання, вони йдуть разом. Я кожен день з дружиною повторюємо одне золоте сімейне правило. Кращого друга, аніж твій брат, немає. Це кращий твій друг, і вони про це знають. Сім'я — це взагалі, це саме головне. Коли вони востаннє тебе зворушили? Я взагалі дуже зворушлива людина, особливо, якщо справа стосується дітей, то я такий і не скупий чолов'яга на сльози, знаєш, ці скупі. Наприклад, приходжу додому, а він же там 3 бекспіни робить. Ну, такий, вау, ну це ж круто, це мої діти. І коли ти чуєш, як вони чітко попадають в ноти і розумієш, що в них є слух, ти такий, о, є, клас, в них є слух, я такий радий. В них є відчуття ритму, я це розумію. З дружиною в тебе є час на вас двох? Як ви проводите час разом? Тільки вдвох? Ну, у нас достатньо часу насолоджуватися одне одним. Тим більше, так як ми зараз подорожуємо разом в основному, це тому, що діти підросли. Були моменти, коли там ми сумували одне за одним, а зараз ми насолоджуємося одне одним, і це круто. Тому що там малі були зовсім малі, а мені потрібно було їздити. Але найдовший час, коли на який ми розставалися, це була неділя. Рівно максимум. Рівно 7 днів. Більше ми, ну, не було такого, щоб там якийсь більш тривалий час. З дітьми бувало таке, що ми там, ось якраз ці перші тури, які там місяцями йдуть, там євротур 1.5 місяці, американський тур 1 місяць. Але зараз цей час є, і побачення в нас, знаєш, такі імпровізовані. Що дуже таке побачення? Ну, це клас, це, знаєш, так жартіло, а я зараз тебе запрошую на побачення. Наприклад, там ми в Монтенегро. Або ось там в Мілані по роботі. І о, а сьогодні підемо на побачення, якийсь класний заклад. І це круто, що музика, там, яку ти створював, яку ти створюєш сьогодні, відкриває тобі кордони, і ти можеш бачити зі своєю дружиною на побаченнях там у Мілані або ще десь. І ми це називаємо, знаєш, work and travel. Здається, нині тільки з Даніелем Дмитро був настільки відвертим, розповідаючи про своїх найрідніших людей. Але чи є щось, що все-таки артист приховав від нашого допитливого ведучого? Дізнаємось просто зараз. Говорять, якщо ти хочеш дізнатися, чим живе людина, треба заглянути в її телефон і побачити останнє фото. Це в мене недавно в Одесі була ситуація. Значить, сижу я в якомусь одеському заведенні. Подходит женщина ко мне и говорит: «Дима, можно сфотографироваться?» А я такой, ну, всегда да. С удовольствием, конечно. Ну, это же наша профессия, мы делали все для этого изначально.
И она открывает телефон, ставит, а она на фотке голая там. Ох, я помню, мне так неудобно стоять, так типа... Ну, знаешь, у меня еще такой ситуации не было. Может, она специально сказала, хотела? Типа, Дим, вы хотите сфотографировать? О. И теперь видишь, ты о ней думаешь. Блин, сработало. Дивіться, нічого не видаляв. Последнє. Нічого. Останнє фото. Фото малюнок. Так, це вчора, ось, наприклад, намалював Даня. І я вважаю, що це просто це розкішно. Арт. Це класний малюнок. І мені це нагадує навіть трішечки роботи Пікассо. Такі. Угу. Монтарські. Дивіться, як він пише. 2021. 23.11. Ну, клас. І я навіть не виправляю ці моменти. Ти одну фотку тільки глянеш. Мені подобається, що останнє фото – це малюнок Дані. Ну, це вчора було вечором. Так він намалював. І я... А я всіх малюнків фотографую. У мене є там окрема папка, малюнок Дані, малюнок Платона, і ми збираємо їх. Це ще раз доводить, що ти дуже крутий батько, дуже крута людина і дуже крутий сім'ї. Дякую, дякую, Дані. Мені дуже приємно від тебе це чути. Ну, що я можу сказати? Давай, можливо, хоч поймо вже. Ти кушай, я подивлюсь. Ні, давай зробимо, рубрику «Розумні думки з набитими ротами». З набитими ротами, давай. Ну, але я жартую. Напередодні новорічних свят та перед твоїм туром «Зірковий шлях» бажаю тобі рік. Я просто, Дань, дивись, ти говориш, я сам за тебе переживаю. Я знаю. Напередодні новорічних свят та перед твоїм туром «Зірковий шлях» бажаю тобі ніколи не втрачати ритм. Дякую. І ти не втрачай ритм, не втрачай глузд. І всю українську. Ні-ні-ні. І живи з любов'ю та ритмом, як ти це робиш. І всім, хто дивився «Зірковий шлях», класного нового року. Побачимось в суботу.